Життя нам дане раз. Повторення не буде. Не можна повернутися назад. Лиш в пам'яті пройдуть фрагменти свят та буднів, і усвідомиш, що важливий цінний час. Він йде, хоча ми можемо зупинитись. Він нас міняє, хоч без нашого бажання. Він дорогий, коли ми на границі життя та смерті, ми йому підвладні. Нам даний певний час життя на цій землі. Як його проведеш, це від тебе залежить. Та пам'ятай, за все це згодом ти дасиш звіт перед Богом там, на небі. Від пройденого шляху на землі, від твоїх цілей, від мети та прагнень залежить, де це згодом будеш ти, без Бога в пеклі чи із Богом в раю. Не думай, що усе оце байки. Можливо, ти усім цим легко важиш, та зауваж, усі, хто так чинив, у відчаю та у страху вмирали. Що далі буде? О, невже кінець? Я хочу жити, я не хочу смерті. Вмирає тіло, та це ще не все, бо дух є вічний, даний нам безсмертним. Тому використовуй мудро час, хай він летить у вічність непустим. Роби добро, також не забувай любити всіх і навіть ворогів. Щасливий той, хто і на схилі літ із радістю зможе пригадати про ті роки, які уже прожив. Ось так хай буде і у нас, і з вами. Цінуймо кожною хвилиною життя. Живімо так, як ніби день останній. Робімо вклад у вічність, в майбуття. І нехай сам Бог навіки буде з нами. Амінь.